У Києві триває розбір завалів в Охматдиті. Станом на зараз у столиці 9 людей загинуло, понад 30 постраждало. Пацієнтів дитячої лікарні, куди влучила ракета російських терористів, евакуйовують комунальні лікарні міста. Сотні киян прийшли допомагати рятувальникам розбирати завали. Мер Києва не виключає, що під завалами Охматдиту можуть бути діти. Зараз зарано говорити, але вже загиблих по-різному, до 10 загиблих є. І ми не виключаємо, що велика кількість людей може знаходитись під завалами. Не виключаємо, також під завалами можуть знаходитись діти. Удар по Охматдиту прийшовся на корпус, де діти отримували діаліз. Про це повідомляє міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Пошкоджені реанімаційні, пошкоджені операційні, пошкоджені онкологічні відділення, в яких були чисті кімнати, які мали певне повітря, і окремий корпус, який також працював. От ми бачимо все пошкоджено. Зараз ключові задачі. Отут рятувальники дістають і надаємо допомогу тим, кому можемо дістати, бо вже всіх перших вивезли. Друга задача – організовуємо процес, як нам провести розуміння, чи буде корпус працювати, чи корпус не буде працювати, і перевозимо всіх, хто потребує допомоги, по інших лікарнях. Сьогодні задача завести там, де є кисень, де є ШВЛ, де є електроживлення. В подальшому будемо дивитися і консолідувати всіх, хто отримав допомогу в лікарні, в певні місця. Тобто все під контролем, головне зараз без паніки і спокійно координувати всю допомогу. Для розуміння масштабів атаки по столиці рятувальні роботи ведуться у 8 з 10 районів Києва, а саме у Подільському, Деснянському, Святошинському, Голосіївському, Дніпровському, Солом'янському, Дарницькому та Шевченківському районах. Друзі, це житловий будинок, він горить, люди кричать, ось що робить російська нечисть, ось що, як вона воює, ось як вона воює з українським населенням. Чесно кажучи, вперше бачу таке. Погляньте, люди кричать, їх намагаються врятувати, але дивіться, тут знесло, походу, весь під'їзд. Шевченківський район, Сирець, ми бачимо ще одне влучання. Житловий будинок, десь приблизно 17 квартир зруйновано. Рятувальники зараз працюють, ми чуємо голоси. Люди знаходяться під завалами, робимо максимально, щоб швидко врятувати цих людей. Тобто роботи йдуть і в цьому районі міста Києва. Знаємо, що і в інших районах міста Києва така сама ситуація. Тобто робимо все для того, щоб максимально надати допомогу, розбирати завали, рятувати людей. Також є наслідки ворожого удару біля метро Лук'янівська у Києві. На дорогах уламки ракет, розбите скло та частини пошкоджених будівель. По Німеччині також легкові автівки та громадський транспорт.